На нових фото пошкодженого Кримського мосту видно, що діє лише одна лінія, де рухається легкові авто, друга автомобільна та залізничні в процесі ремонту. Вантажівки на паромі. Вони воюють за свою родину. Я чуть з ними не согласен, може я не прав, не маю права, але ми воюємо за вітчизну. Фото мосту та парому 13 жовтня поширила американська компанія Maxar у Twitter. На сьогоднішніх знімках, зроблених в Криму, видно ремонтні роботи на залізничній гільці Кримського мосту, а також на пошкоджених ділянках прольоту автомобільного мосту. Видно транспортні засоби, які рухаються лише по одній гілці, а також невеликий паром, який перевозить кілька вантажівок через Керченську протоку. Незламна країна, незламні українці. Триває марафон на п'ятому каналі. Далі з нами на зв'язку Юрій Гнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаю вас. Вітаю, доброго дня. Пане Юрію, а розкажіть нам детальніше про те, як за 18 хвилин ми збили аж 4 російських гелікоптери. Ну, як вам детальніше розказати? Це робота, яка відбувається фактично щодня, так? Інколи вдається збивати, інколи не вдається. А 18 хвилин – це той проміжок часу, за який вдалося вдало підловити російські вертольоти на південному напрямку, які здійснюють підтримку, вогневу підтримку на замкрістя, ударні вертольоти, ймовірно, К-52, зрозуміло, що там вони найбільше використовуються авіацією, яка підтримує, власне, сухопутні війська. Таким чином, ще було більше пусків здійснено, було більше цілей. Йде зараз їхнє підтвердження, вже ті 4 – це в нас підтверджені цілі, що їх збито. Є навіть відео та фото деякі докази, що дійсно вони там горять, палають, як у тій пісні «Техніка ворожа». І ще очікуємо підтвердження, що можливо ще 2 вертольота було теж уражено. Це дійсно чудовий результат. Техніка рашистів дорогуща, це К-52, який коштує багато мільйонів доларів. І тому вітаємо з цим наших зенітників. Крім того, вже 10 дронів камікадзе збито за сьогоднішній день. Було 8, вже 10 саме на південному напрямку. У цих всіх діях, власне, по збиттю дронів, задіяні підрозділи повітряного командування «Південь», а також всіх інших підрозділів, які з різних куточків України виконують завдання в оперативному підпорядкуванні саме на південному напрямку. Це спільна робота авіації, зенітних ракетних військ та інших підрозділів. Ну, саме по вертольотах працювали зенітно-ракетні війська, які дійсно показали чудовий результат. Так, а вони десь в одному місці всі 4, чи це на різних ділянках південного напрямку було? Ну, ми там повідомимо. Це і там і Херсонщина, і Миколаївщина. Так, тому не хочеться зараз сказати якусь іншу інформацію, яка буде різнитися потім. Дуже оперативно все відбувається, тому очікуємо на підтвердження, що тих цілей, про які ми не знаємо, але думаю, буде більше, буде ще більш кращий настрій у нас і у всієї країни. А підтвердження це що? Це фото, чи це якесь перехоплення, чи як відбувається? Це наша рубрика, пане Юрію, повітряні війська для найменшеньких гуманітаріїв і всяких чайників. Зрозуміло. Як бачать повітряні сили свої повітряні цілі? Так, ну якщо воїн стоїть з ПЗРК, так, тобто це переносний зенітно-ракетний комплекс, це от як ігла чи стінгер, знаєте, так, що на плечі тримає військовослужбовець, він повинен візуально побачити ціль. Зрозуміло, що є система оповіщення, яка працює, як цьому військовослужбовцю будуть надаватися якісь деякі підказки, звідки летить ціль і так далі. Тобто це дуже важливі моменти в його роботі. Тобто він має візуально теж її побачити, захопити своїм ПЗРК, так, деякий час провести ту ціль і вистрілити. Це що стосується ПЗРК. А зенітні ракетні війська – це, зрештою, люди, які сидять в бойових машинах, на пунктах управління, так, бойового, і бачать ці цілі на своїх радарах, на своїх приборах, як то кажуть, вже на командних пунктах, звідки ведеться управління боєм загальних, бачать ці цілі маркерами на планшетах. Так, і коли влучає ракета, випущена в той маркер, який рухається з певною швидкістю, на певній висоті, його вже можна ідентифікувати як вертольот. По швидкості, по висоті і так далі, ціль ідентифікується. Так само ідентифікуються і крилаті ракети, і шахіди, як на радарах мітки. Таким чином, коли ракета влучає у гелікоптер,
чи в літак, ціль зникає з радарів, ну, зменшується різко її швидкість, висота вже палаючої так машини, і вона падає. Ну, а якщо ми ще, крім того, маємо підтвердження від сухопутних військ, як інформаційне, а ще краще фото та відео, як він палає, ну, то це на 200% вже підтверджена збита повітряна ціль. Добре, чекаємо тоді підтвердження ще по отим двом, чи скільки їх має бути підтверджено. Німецька ППО вже є підтверджено офіційно паном Резніковим, міністром оборони, передача нам однієї системи IRIS-T. Обіцяють також і норвезькі NASAMS, і, в принципі, Рамштайн сьогоднішній буде присвячений в основному посиленню ППО. Зустріч міністрів оборони країн-членів НАТО теж для посилення системи української ППО. А скільки нам треба в ідеалі? Ну, сьогодні це питання вже, ну, 10-й раз чую. Нам треба багато. Насправді, територія України надзвичайно велика, і чим більше буде, тим краще. Знаєте, буде зайве, продамо. Ну, не можна продавати. Та, ну, це жарт, зрозуміло. Але скільки нам треба, нам, ну, теж не назбирають, так, і не нададуть в достатній кількості, щоб посилити. Тому що плани доволі такі амбітні в повітряних сил, і вони були ще задовго і до війни самої, тому що змінювати ту радянську систему ППО потрібно було. Тоді як Росія нарощувала своє виробництво, технології, от, власне, в нас БУК М1, у них вже є БУК М2, БУК М3, у них є «Панцир», інші системи такого малого радіусу дій, а також великого радіусу дій, такі як С-400 «Тріумф». Так? Зрозуміло, що ну, ми не можемо мати жодних справ з тиранічною країною, з країною агресором-окупантом, і, власне, заточуватись на їхнє озброєння ми теж не можемо. А це, зокрема, системи, які в нас є, С-300 та БУК-М1, це і запчастини до них, і боєкомплект до них, тобто ракети. Тобто нам потрібно все це замінювати в будь-якому випадку, і зараз вже починати, і робити це і після війни, тому що система протиповітряної оборони держави повинна в такій країні працювати, ну, бути як мінімум потужною, ешелонованою, з зенітним ракетним та винищувальним прикриттям. Тому що система ППО складається як прикриттям зенітних ракетних комплексів, так і винищувачів з повітря. Тому не лише зенітні ракетні системи, а й винищувачі повинні її доповняти. Сучасні винищувачі, багатоцільові, які можуть працювати і по землі, і по повітряних цілях. Тому треба багато. IRIS-T – це лише початок. Німецька промисловість військова буде мати теж з того тільки плюси, якщо ми будемо замінювати цим комплексом. Вони створили тільки один та одну батарею, так, наразі яку передають саме Україні, першу у світі. Німецьку IRIS-T отримає Україна. І отримає це непоганий комплекс, це от кілька пускових установок, які ми зможемо розміщувати на певних загрозливих напрямках, як мінімум там місто прикривати ними можна буде, от, як мінімум, так, велике. І це от зараз показуєте ці кадри. І це 8 ракет IRIS-T має на кожній пусковій установці. Це доволі таки потужна зброя. І оскільки Німеччина буде вже так з нами мати довгострокові ті угоди, буде по мірі нарощування свого виробництва посилювати саме цими системами нашу систему ППО. А наразі більш, можливо, актуальний комплекс на часі, який потрібен вже зараз і вже можна його отримувати, це все ж таки NASAMS, про який ми говорили. Це норвезький комплекс на озброєнні кого американські ракети, які, до речі, авіація повітряних сил використовує з літаків. Тому не лише авіація повітряних сил, а й союзників. Тому саме NASAMS це теж надзвичайно потужний мобільний комплекс. І IRIS-T, і NASAMS мають гарні радари, мають гарні ракети, спроможні ефективно знищувати ворога повітря. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.